Невелике село Лоза, всього 1240 жителів, фактично межує з містом Іршава. Та життя тут ніби зупинилося. Нема нічого, не підприємства, нічого. Роботи не є, самі собі глядаємо. Дорога у нас дуже в критичній ситуації такі, що ночі тут можеться поламати. В основному люди їдуть на заробітки. Їдуть в Італію, Іспанію, Францію. Від такої безвиході і підтримали ініціативу сільського голови об'єднатися з містом Іршава. Обговорили плюси і мінуси на громадських слуханнях. Село Лоза вже після об'єднання отримає з державного бюджету 960 тисяч гривень, ну приблизно там, які будуть спрямовані на першу чергу на дороги, на розвиток інфраструктури. Планів дуже багато. Я думаю, ми їх всі зробимо. Був підписаний з Іршавською міською радою меморандум, якщо казав Степан Степанович. Після об'єднання ми отримаємо також кошти в розмірі 1 мільйона з об'єднаної вже територіальної громади, які теж будуть спрямовані на розвиток інфраструктури. Бачить перспективи в об'єднанні Іршави та села Лоза і Іршавський міський голова. Перш за все, це фінанси. Тільки один податок доходів фізичних осіб, прибутковий податок раніше, то, що сплачується кожним людину, яка працює у бюджет держави, нам таких надходжень буде 12 мільйонів. Тобто різниця зразу є. 15 мільйонів річний бюджет, а тут 12 мільйонів може прийти ще додаткових коштів. Крім того, держава дає у бюджет розвитку міста 1 500 000 на рік. Це теж ми у загальну копілку. Крім того, село Лоза отримує субвенції, так звані, на кожного жителя десь порядка 700 гривень. Це виходить близько 1 000 000 гривень. Тобто всього ми отримуємо, можемо отримати теоретично, якщо це все буде так, як розплановано, близько 14 мільйонів. Крім того, після об'єднання місто Іршава набуде статусу обласного підпорядкування. А це теж має свої переваги, зокрема, пов'язані із фінансуванням з державного бюджету та розпорядженням землями за межами населених пунктів. Землі будуть у розпорядженні міста, ними буде розпоряджатися сесія міської ради, а не хочу це слово вживати, чиновник, ну якось воно мене трошки коробить, в місті Ужгороді, ну який не знає ситуацію, який не віде, до якого просто прийшли, написали заяву, він видав розпорядження і наказ на те, щоб виділити людині за 5 хвилин то, що ми домагаємося тут роками. Єдиними ризиками, які і міські, і сільські голови вбачають у процесі децентралізації, це невиконання обіцянок державою. Але, сподіваючись на перспективу, зробили всі процедурні кроки згідно законодавства. Зараз справа за офісом реформ.